З нагоди Дня працівників соціальної сфери відбулася урочиста церемонія нагородження. Традиційно захід розпочався з шанування полеглих героїв хвилиною мовчання, символічною даниною тим, хто віддав життя заради миру та безпеки нашої країни. З вітальним словом до присутніх звернулася заступниця міського голови Таїсія Скрипник. Вона наголосила на важливості їхньої місії, яка вимагає глибокого розуміння людських проблем, душевної витримки та щирого бажання допомогти. Ви щоденно піклуєтесь про тих, хто потрапив у важку життєву ситуацію, і надаєте їм змогу повірити в себе і свої можливості, знайти вихід із найскрутнішої ситуації. Від щирого серця хочу привітати всі із професійним святом людей, чия праця сповнена гуманізму, милосердя і тепла, працівників соціальної сфери. Ваша праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і повага в народі. Після цього Таїсія Скрипник вручила почесні грамоти від міського голови, відзначивши кращих фахівців за їх вагомий внесок у розвиток соціальної сфери громади, сумлінну працю та високий професіоналізм. Зі словами вдячності та привітаннями до присутніх звернулася також заступниця міського голови Людмила Задорожна. Хочу подякувати всім і кожному, хто сьогодні працює на передовій соціального фронту. Хочу подякувати вам за ваші донати, за вашу підтримку Збройних сил України, адже ви завжди перші, незважаючи на всі виклики. На завершення святкового заходу міський будинок культури підготував музичні номери. Зокрема, прозвучали пісні на честь працівників соціальної сфери. Крім того, присутніх порадував виступ народного аматорського ансамблю «Натхнення», який подарував яскраві емоції та підніс святковий настрій всім присутнім. Привітання колегам висловила також завідувачка відділення соціального обслуговування вдома Тетяна Білик. Всіх колег вітаю з професійним святом, зичу мирного неба, здоров'я, наснаги, достатку та здійснення всіх мрій. Вітаю! І ми приєднуємось до всіх привітань та щиро дякуємо працівникам соціальної сфери за їхню самовідданість, чуйність і людяність. Нехай ваша праця завжди приносить лише радість і натхнення, а підтримка та вдячність громади буде невичерпним джерелом сил у щоденній роботі. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.